заходить відвідати сервісний центр, тоді фахівці приїдуть до вас. На Закарпатті курсує мобільний сервісний центр на замовлення громад. Цього разу працює у ЧОПі по вулиці Головній. Дочка на сайті вичитала, каже, що є така послуга. Вирішив, давно хотів обміняти права, в мене не розписані категорії просто. Вирішив скористуватися, попробувати, як воно зручно, незручно. Бачу, що зручно, подобається, швидко. Працюємо тут на заводі Єврокарту, заміна посвідчення. А дізнався від колеги, пішли, заплатили квитанцію, здали документи і чекаємо. Удобно. Є довіреність у нас вже пару років, а ми зараз хотіли переписати, значить, на себе машину. Так як на жінку і на мене машина, вона говорить, перепишемо на мене. На хозяина. Известие ЧОП. Как раз увидели, так сегодня пришли, бо уже через месяц кончается доверенность. Так на Ужгород надо было бы ехать. О, сейчас, слава Богу, уже нет. Рады, что вот и такая послуга есть. Кілька хвилин і нове посвідчення водія у власника. Ваше посвідчення водія готове, можете звірити ще раз свої дані. Да. Все чітко. Красиво. Гарна штука. Людина звернулася безпосередньо обміняти посвідчення водія, яке було ще видано, скажімо так, за радянських часів. І ми йому у цьому допомогли, як бачите. Я задоволений на всі 100. Доступні послуги реєстрації та перереєстрації транспортних засобів, заміна чи відновлення посвідчення водія, а також можна замовити або отримати міжнародне посвідчення водія. Сервіс на колесах забезпечують два фахівця на базі ось такого спеціально обладнаного авто. Є все необхідне для роботи, для оформлення автомобілів, переоформлення, для видачі посвідчення. Тут у нас є генератор, кондиціонер, комп'ютери, принтер, топани, які видають посвідчення та техпаспорта. Ну і все необхідне. Фотоапарат, місце для фотографування. Як вам працювати в такому мобілі? Супер, все добре. За півдня тут обслужили 12 відвідувачів. Пересувний сервісний центр працює, як правило, з 10 до 16 години за запитом громад. Такі послуги на колесах користуються неабиякою популярністю на Закарпатті. Виїжджає в віддалені куточки Закарпатської області. Він надає тут, громадяни України можуть отримати послуги. Проходить у декілька хвилин. Людина оплачує квитанцію, надає пакет документів, який не потрібно для певної операції, і отримує послугу. Здійснюємо взаємодію з органами місцевого самоврядування. Якщо надходить у них 10 і більше заявок для отримання тої чи іншої послуги, і здійснюємо виїзд на місце, встановлене громадою. Централізоване головним сервісним центром зроблено закупку даних транспортних засобів, де є обладнаний інтернет з всіми засобами для того, щоб отримати послуги. Подорожує мобільний сервісний центр за графіком. Про місце, час та додаткову інформацію можна дізнатися на сайті установи. Перед ЧОПом сервіс на колесах протестували жителі Міжгірщини. Наступна локація – село Велика Добродь, 30 квітня.